Усміхнені обличчя та щасливі долі – саме про це мріє американська родина, яка займається благодійністю в Україні. Наталі Ларсен – молода мати, яка вирішила, вона має змогу та бажання допомагати іншим дітям – хворим та потребуючим. Дівчина самотужки вивчила українську мову і дає прихисток усім, кому може. Ми приїхали добро зробити, за те, що ми дуже Бога любимо сильно. Ми вирішили продати свою хату, продати свої машини, як би сказати, імущество, як я сказала, лишіться своєю, слідуйте за нами, то за мною, то ми так само зробили. Ми все продали, і це вже наш другий рік на Україні, так як ми з дітками-сиротами, з неблагополучними сім'ями працюємо. І Наталі Ларсен на деякий час повернулася до Америки, але зрозуміла, хоче якнайшвидше приїхати знову до України. Дівчина каже, тут відчуває себе як вдома, хоча проблем чимало. Абсолютно всі починання дружини підтримує чоловік. Наталі про нього говорить як про особливу людину, адже те, що робить він, під силу далеко не кожному. Мій чоловік англічан, то він тільки по-англійськи, але в нього мова любві від цих бабушок, цих всіх діточок. Які діти не прийдуть чи з вошами, чи з хворобою, він перший, що на коліна стає і чоботи міняє, носочки вдіває. То він всіх, і часто ми дітей на вихідні беремо до себе, бо у нас така ванна велика, і ми всіх дітей, кого ми візьмемо, там п'ятеро, семеро, на вихідні беремо, купаємо, передіваємо, ногті, волосся стрижемо. Я люблю Україну. І приїхали з тої житті, де у нас багато чого є, і у нас життя цікаве. І бачить, що тут недостатки дітей, сиротів. І це йому допомагає любити цих дітей як своїх. Коло моє подружжя вже має багатьох друзів. Люди дивуються, як можна було продати усе майно і просто жити благодійністю. Як можна так сильно любити кожного лише за те, що це людина. Їй немає різниці. Дитина чистенька, грязненька, чи вона не помита. Вона їх всіх обнімає, мене це здивувало. Вона їх всіх обнімає, цьому є до себе, щось має з кишені, дістає. Комусь там сподобався її черевики, вона може зняти черевики, віддати. Бо я, мене це, чесно, трохи шокувало. Думаю, наші люди не зовсім інакші, не брезгливі або такі більше. Ну, якщо вони щось мають, вони більше такі горді, скажімо так, а в неї оце простота. Особливо вдячні американцям люди, які вже на собі відчули допомогу незвичного подружжя. Жінки кажуть, ця їхня пожертва заради кожного нужденного просто безцінна і невичерпна. Я вдова, в мене трагічно загинув чоловік, я лишилася з двома маленькими дітьми. Вона дуже добра, вона дуже щира, допомагає мені, дітям моїм. Ми з Наталі познайомилися нещодавно, вона мені допомагає з дітьми, так як ми на житло чекаємо, вона нам допомагає мені з дітьми. Трошки брала дітей з собою гуляти, пригласила сюди нас. Ну так вона добра, приємна. Ну людина така, що можна вірити їй, надіятись на неї. Подружжя орендує в Коломиї півособняк з 4 кімнат. Проте окрім Наталі, Арона та маленької доні, з ними постійно проживають інші діти. Зараз сім'я опікується 16-літньою дівчиною, онкохворою. Для інших дітей завжди влаштовують свято, водять у перукарню, роздають одяг та їжу, а найголовніше – тепло і увагу. Напередодні Великодня подружжя Ларсенів запросило діток на чергову зустріч. Хлопчики та дівчатка розмальовували писанки, спілкувалися та розважалися. Від цього отримують задоволення не лише вони, а й їхні доброчинці. До слова, завжди поруч із ними їхня маленька доня Адріанка. Я люблю Україну.